Світлі гості на Світлому радіо. Наші щирі вітання усім слухачам «Світлої хвилі», а також глядачам телеканалу CNL. В ефірі «Світлі гості» на Світлому радіо. І наш світлий гість, хоча в мене якось не зовсім язик повертається називати вас гостем, Валерій Миколайович Решетинський, старший пастор церкви «Християнська надія» і єпископ об'єднання «Українська місіонерська церква». Вітаю, Валерій Миколайович. Вітаю вас, вітаю наших шановних світлих радіослухачів, а сьогодні вже і наших світлих телеглядачів. Те, що ми можемо мати сьогодні, я думаю, цікаву зустріч в прямому ефірі. Мені також здається, що, можливо, слово «гість» до мене не дуже підходить для вашої радіопередачі, тому що вже багато років, як ми з вами пов'язані спільною програмою, спільним баченням. І я дуже радий, що є така можливість разом з «Світлим радіо Еммануїл» прилучитись до такого світоглядного проєкту, який я веду у вас, це «Що є істина?». Вже багато років ви на «Світлій хвилі» з цією, я б сказав так, науково-апологетичною програмою. Як взагалі народилося це бачення? Чи було це одночасно зі стартом «Світлого радіо», чи трохи згодом? І чому саме такий формат? Майже з самого початку створення «Світлого радіо», ще був такий Віктор Константинович, ці ідеї носилися десь глибоко в серці. І ми розуміли, що сьогодні для суспільства, і взагалі я вважаю, що сьогодні основний вектор євангелізації церков повинен направлений бути на боротьбу за ствердження, боротьбу за світогляд. І тому ми розуміли, що така передача сьогодні, такий проект дуже необхідний, який би поєднував в собі одночасно і серйозну апологетику християнства на базі наукової, філософської, богословської апологетики християнства. І взагалі ця передача, вона науково-апологетична, вона також просвітницька. І ця передача, вона на перетині, вона на стику різних світоглядних, скажімо, як сьогодні суспільство інформаційне, світоглядних різних переконань, позицій. Цього хаоса інформації сучасної людини не дуже просто все-таки віднайти конкретну істину. Якраз ця передача і направлена на те, щоб людина могла все-таки відшукати істину, тому що вона одна. Світлі гості на Світлому радіо. Подивитися на все суспільство, на всі події, які відбуваються сьогодні в такому світовому процесі, подивитись з християнської, з біблійної точки зору. Отаким чином і народилася ця, скажімо, передача. Пройшло, може, рік після того, як почало «Світле радіо», може, трошки менше. І ця передача, коли ми говорили, і в мене так випливло в моїй пам'яті, як назвати. І мені згадався цей епізод, коли Ісус мав бесіду із Пілатом. І це питання Пілата. А що є істина? Якраз і передача наша перша, вона й була на цьому побудована, я пам'ятаю, що є істина. І я почав з цієї картини відомого російського художника Миколи Ге, який намалював картину, що є істина. На ній саме зображений Христос, окровавлений, побитий, і поруч з ним стоїть Пілат, який, знаєте, такий весь в брилянтах, такі білі пухненькі ручки, і він так зневажливо. А що є істина? І це геніальна картина, якраз вона мене дуже вразила, і цей епізод. І тому, що є істина, це противопоставлення християнської істини як єдиної всім. Це виклик сьогодні всім цим філософським, богословським, не знаю, секулярним системам цього світу. Як Павло каже, ми полонимо все в послуг Ісусу Христу. Оце, скажімо, такі думки, які нас привели до створення цієї програми «Що є істина?». Ви дуже красномовно це полотно описали. У мене колись воно навіть викликало такі рядки. «Что судьбе поделать с нашим братом? Спорит он и с ней, как с остальным. Лучше быть здоровым и богатым, нежели быть бедным и больным.
Только вот сначала разобраться, чтобы воды, не зная, вброд не лезть, что для смертных бедность, что богатство, что для них здоровье, что болезнь. Видел я Христа перед Пилатом, был один судья, другой судим. Был один здоровым и богатым, а другой был бедным и больным. Такая картина. Так. Валерій Миколаївич, ви, звичайно, все починається з людини, і кожна людина, вона шукає відповідь на це запитання. В устах Пилата іноді видається, що воно звучить, ну, як скептичне таке так. зауваження, що ти говориш про істину. Але людина так влаштована, що вона шукає, ну, скажімо так, контекст, якийсь великий контекст для свого життя і осмислення свого буття, mm-hmm. свого існування. Як цей пошук проходив для вас? Коли формувалася ваша віра? Як ви прийшли взагалі до віри в Христа? Я сам з Одеської області, з півдня України. Прийшов я до Бога, це десь було мені приблизно 16 років. Це ще в той комуністичний час. У нас не було там навіть і церкви, ніколи я Біблію не бачив. Коли десь сам залишався один з собою, я відчував, що хтось за мною говорить. І в мене була така потреба просто з кимось говорити. Я тепер розумію, що це був просто такий тихий голос Божий, який мене кликав. Хоча в нашій сім'ї не було нікого віруючих людей, десь всередині душі я знав, що Бог є, що це істина, це глибока істина, і рано чи пізно я з ним зустрінусь. І в мене таке виникло дуже глибоке і щире бажання до молитви. Я ніколи не чув, не бачив, як люди моляться. Я помню, закрив кімнату на ключ, став я, схилився на коліна, я просто знав, що так треба зробити. Закрив очі і почав звертатися до Бога. Я не знав, хто він, але я знав, переконуючи, що він є. І що я дуже бажав би з ним якось зустрітися. Ви знаєте, я ніколи не забуду до цього часу, до цієї хвилини і все життя моїх переживань. Це було наскільки я відчув близькість до вічного, це наскільки була близькість до Бога. У мене очі були закриті, думаю, от я зараз, якщо я їх відкрию, а Бог тут поруч, то я не залишуся в живих. Я боявся поворухнути рукою, думаю, поворухну, а він тут, я на нього доторкнуся. В моєму дитячій уяві було, що Бог – це така могутня сила, що я також живий не залишуся. То, що християни кажуть, народження згори – це велике таїнство, коли людина поринає безпосередню таку, скажімо, присутність Божу, де відчуває його реальність, прямо його дихання. Оце відбулося за мною десь, можливо, років 16. Ну, а потім мені дали на неділю почитати Біблію, тому що це був великий дефіцит. І так я став християнином, і почався мій християнський шлях. Світлі гості на Світлому радіо. На Світлому радіо Валерій Миколаївич Решетинський. І зараз я його презентую як автора і ведучого радіопрограми проєкту «Що є істина?». Це світоглядна науково-апологетична програма. Валерій Миколаївич, дуже багато телефонних дзвінків в другій частині. І, ну, напевно, дуже багато простих людей, у них є прості запитання. А от поза межами Світлого радіо, чи бувають у вас зустрічі з, ну, людьми, які дотичні безпосередньо до науки і, можливо, мають відмінні від ваших погляди на існування Всесвіту, що зараз в світі відбувається? Тому що іноді, коли буваєш в інтернеті, на різних форумах, то, ну, люди, які далекі від релігії, подають так, що давно вже все ясно і так далі. А церква – це просто, ну, так би мовити, обскурантизм і все, що з цим пов'язано. Наш інститут, такий науково-просвітницький інститут генези життя і Всесвіту, до речі, до складу входять провідні засновники вчені з різних галузей науки, нас в Україні і за межами України. Ми вже провели 4 міжнародні серйозні науково-практичні конференції, де були представники десь близько з 20 країн світу, з різних університетів, навіть представники НАСА. І ми, безумовно, різними способами стверджуємо християнський світогляд у суспільстві. Кожну другу суботу проходять наші, так сказати, реферативні
такі семінари в нашому інституті, де ми кожний співробітник, він кожен місяць викладує нові інформації, нові аргументи, підтримку християнського світогляду. Звичайно, що є дуже багато і таких світоглядних дебатів, зустрічей із різними опонентами. Ну, більше цього це, скажімо, таких атеїсти, або, ну, які підтримуються філософією матеріалізму. Є також представники різних інших світових релігій, є взагалі агностики. І, звичайно, що ми дуже часто приходиться зустрічатись, вести певну полеміку на ту чи іншу тему. Пригадайте дії апостолів. Апостол Павло прийшов в Ареопаг і почав, як там написано, пам'ятаю російську мову, і почав состязатися з епікурейськими і стоїчськими філософами. Точніше, вони почали з ним. На той час це був центр їхній, Академія наук. Академія наук. І от Павел йде прямо туди і починає їм розказувати про істину. Звичайно, дуже багато полемік, і вони корисні, тому що кожна з них має сутність євангелізації. Ось, наприклад, недавно на телеканалі «Мега» телевізійні дебати із вченими, біологами Інституту Національного університету імені Шевченка, де тема йшла «Еволюція або ж творіння». Десь пару годин було дуже цікаво. І коли ведучий написав свій темник, але коли прийшли до цього, то передача вийшла ще набагато цікавіша, вона пішла в різних уже напрямках і так далі. Еволюціоністів немає сьогодні наукових серйозних аргументів. А з ким на цей раз ви зустрічалися? З представниками яких галузей науки? Це були біологи. Да, я казав, що факультет біології якраз. Ну, хто ж повинен краще знати за теорію еволюції, тому що це ж, скажімо, біологічна теорія. Але потім це мислення еволюційне, воно пішло і на мінерали, і на кристали, і на взагалі, зірки, ага. І на весь всесвіт. Валерій Миколаївич, ну а от в радіопрограмі «Що істина» вам же все ж таки потрібно про такі складні речі говорити, ну, більш-менш приземленою мовою, так, щоб слухач, середній слухач міг адекватно зрозуміти і проникнути в тему. Це забирає багато енергії і часу, щоб якось от перелаштуватись. Я надію, що мої слухачі мене розуміють. Приходиться нам, ну, якось використовувати таку мову, ну, просту, доступну, логіка. Особливо треба, я вважаю, витримати дуже просту логіку, щоб людям було зрозуміли. Якісь терміни інколи треба пояснити. Звичайно, що це адаптація до широкого кола, популяризація. Раніше під час, в радянський час дуже багато, ну, звичайно, там була певна теж обмеженість така от ідейна. Дуже багато виходило літературу науково-популярну. Говорили про наукові якісь досягнення, але такою от мовою простою. Мовою простою, що людям було зрозуміло. Зараз, мені здається, от на такому державному рівні цього менше. І тепер теж, як от кажуть, громадянське суспільство, ми потребуємо його. І от такі от формації, як інститути. Зверніть увагу, діти в школі, діти, студенти, вони майже нічого не читають. Включив інтернет, нажав кнопку. Є проблема, коли велика кількість інформації знищить знання у людини. Що таке знання? Знання – це систематизована інформація, продумана, логічно з'єднана. Таке знання може дати лише книга. А сьогодні, коли по всіх блогах кнопка, нажав кнопку, і, знаєте, це вихолощує з людини якусь мірі здатність до мислення, до синтезу, до аналізу. Читати це більше, ніж 5 рядків. Не вистачає в суспільстві такого просвітництва, щоб люди, навіть там якісь прості люди, які, щоб вони розуміли деякі серйозні світоглядні речі. Світлі гості на Світлому радіо. Валерій Миколаївич, ви на початку нашої бесіди згадали про Віктора Константиновича Радіна. Так. Чи не могли би трохи більше розказати про те, як ви познайомилися з ним, взагалі, що вас поєднувало? Коли Віктор Константинович показав нам цей проект, презентував його перед церквами, безумовно, що ми в першу чергу на це відкликнулись, почали молитись, коли ще не дали частот,
коли ще були різні конкурси. І тому це, думаю, багато церков вже тоді підключилося молитовно до цього проєкту, щоб все-таки цей проєкт здійснився. І ми бачили необхідність цього. Тим більше, що це міжконфесійний проєкт. Проєкт, який об'єднує християн. Ми побачили в цьому точку конденсації об'єднуючу. І, звичайно, ми з радістю це підтримали, цей проєкт. І вже боролися за ті частоти разом із співробітниками Світлого Радіо. І це получилося. У нас часто бувають люди на радіо, які презентують різноманітні проекти, і вони завжди звертаються, звичайно, до слухача, і коли люди питають, чим ми можемо допомогти, вони говорять: розкажіть про це в вашій церкві, розкажіть лідерам, розкажіть пастору. І от у вашому випадку ви пастор церкви і немаленької церкви, і резонансної громади у Києві. І от, ну, Світле Радіо в вашому серці. Але ви сказали, що починалася церква з, ну, людей науки. Чи слухають ваші, ну, члени вашої громади, брати та сестри, Світле Радіо, крім вашої програми? Але... Я думаю, що слухають і люблять Світле Радіо. І, знаєте, дуже часто там буває, що і якісь пожертвування передають, так що вони підтримують. І я бачу, що навіть в молитовних записках, які ми молимося, то щоб ніхто не забував, десь хто періодично пишуть: давайте будемо молити за Світле Радіо. Тобто люди цінують і діляться зі мною, їм подобаються ці всі передачі, які охоплюють абсолютно, скажімо, ну, всі аспекти життя людини, і для дітей, і для молоді, музична, культура тут, наука, богослів'я, проповіді. Це все дуже людям подобається. Я дуже радий, що сьогодні вже Світле Радіо заполонило Львів, Львівську область. Дай Бог, щоб воно розтеклося по всій території України. Це Світле Радіо. Це велика мрія, тому що люди телефонують з різних куточків країни і кажуть: а чому ви не хочете і в нас також на радіохвилях? Доводиться пояснювати, що бажання є, але до бажання потрібні ініціативні групи і люди, які в кожному місті вважають, що таке радіо має бути, мають знайти одне одного, об'єднатися, і разом ми – сила. Валерій Миколаївич, про ваші мрії, що стосовно вашої програми, можливо, які плани на майбутнє? Нехай це буде, можливо, як анонс, якщо є. Ви, напевно, тримаєте в певному сенсі руку на пульсі суспільства, питань, які хвилюють людей, тому що, ну, будь-який проповідник, він має відповідати, як то кажуть, на злобу дня. На передачах буде ближчим часом більше відомих вчених, академіків. І з їхніх уст наш слухач почує те, що Бог існує, що християнство – це є істина. І отакий прийшов час. Це просто ми повинні цей час, будемо казати, серйозно використати. Цінувати. І цінувати. І ми будемо торкатись, безумовно, самих актуальних таких питань. Ще пару передач, ми закінчимо блок, який зараз йде, який називається «Коли б Ісус не прийшов». Це погляд на світ, на нашу цивілізацію без Христа. Ми торкалися, як християнство змінило культуру, науку, медицину, статус сім'ї, воно принесло демократію, воно принесло просвітництво, письменність. Інколи люди навіть не знають, звідки це все появилося. Я нашим атеїстам кажу: ви пишете нашими християнськими буквами. Я маю на увазі Кирило Мефодій, і християнські просвітителі принесли до нас слов'янську письменність. І так в цілому світі. Християнство – це просвітність, це свобода, це демократія, це справедливість, це рівноправ'я, це прогрес, це наука і так далі. Це високе мистецтво. Світлі гості на Світлому Радіо. Валерій Миколаївич, чи є певний компроміс, і на який би особисто компроміс ви могли погодитись? Я маю на увазі між теорією креаціонізму і еволюціонізму. От Олександр Мень, здається, він десь стояв посередині, якщо я не помиляюсь. Він визнавав, що світ створений Богом, але разом з тим говорив про, ну, великі терміни, ну, науково подібну термінологію використовував. Не часто, але такі натяки певні. Коли ми говоримо про еволюцію, і дуже часто в дискусіях є присутня підміна понять. Ну і я запропонував ведучому, щоб ми і опонент, щоб ми оприділилися в нашій термінології, що ми підрозуміємо або розуміємо під еволюцією.
чи це простий розвиток, так, мезорозвиток, чи це певна зміна всередині біологічного виду, так, це те, що спостерігає наука, нема проблеми, абсолютно. Але ж насправді те, що вчать в школах, підручниках, еволюція, підрозуміває, що це спонтанний випадковий процес від простого до складного, коротко кажучи, від слизі до філософа. Абсолютно це не підтверджено ні наукою, ніякими такими абсолютними речами. Тому якраз абсолютно фундаментальна, я переконаний, біблійна позиція, вона підтверджується науковими даними. В тому числі і відносно геохронології або фізичного, або віку фізичного Всесвіту. І є дуже багато наукових підтверджень, саме біблійних істин. І коли ми тримаємося справжньої чистої науки і фундаментальних біблійних відкриттів, я думаю, що вони лягають дуже близько, вони один одного підтримують. І нам зовсім не треба такого компромісу, як сьогодні Папська академія сьогодні прийняла ідею теїстичної еволюції. Тобто Бог творив еволюційним путем мільярди років. Скажіть тоді, де границя цього компромісу? Ми прийняли цей компроміс. До речі, ці великі терміни, вони нічим, абсолютно, вони нічим не оправдані. І немає такого годинника, який б це поміряв. Це просто в угоду теорії еволюції, щоб вона, щоб свої всі, скажімо, розбіжності заховати під великим часом. Оце якраз і виникла ця геологія, яка не має точного виміру і є дуже багато різних фізичних методів, більш точних, які доказують, що наш Всесвіт, наша Земля молоді. Ваша позиція зрозуміла. Валерій Миколаївич, кожна людина, вона потребує певного резонансу. Є заповідь «пускай хліб твій по воді», через по прошестю багато часу ти знов його збереш. От в ваших програмах «Що є істина?» Ви вбачаєте якийсь резонанс? Чи для вас це більше сіяння, і ви не знаєте, хто слухає і як це повпливає на людей? Хочеться все ж таки мати якийсь зворотній зв'язок. За межами нашої передачі ще є дуже широке спілкування з нашими слухачами. Один із слухачів, так, знаєте, він постійно по телефону, от я читаю Біблію, от мені відкрилося, і він ділиться своїми відкриттями. Тобто такий зв'язок існує, і це дуже радує, що люди шукають істину, що люди цікавляться. Хто шукає, той знаходить. А хтось так знайде світле радіо і послухає радіопрограму «Що є істина» Валерія Миколаївича Решетинського, який сьогодні був в нашій студії. Дякую, Валерій Миколаївич, за змістовну розмову. Нехай Бог вас рясно благословить.